Паркетна зала замість льодової арени, але за ковзанів заміняють роликові колеса. В Україні почав стрімко набирати темпи новий вид спорту – фігурне катання на роликах. До 2006 року про нього ще майже ніхто не чув, а зараз він причаровує своєю граціозністю. Навчають професійному катанню на роликах і у Дніпрі. Та вже виховують юних зірок спортивного Олімпу. На одне тренування вдалося потрапити і нашим журналістам. Майстерно, віртуозно та грайливо. Ось так у новий спортивний рік в'їжджають юні фігуристки. Деяким з них ще немає навіть 10. Однак вони вже не лише впевнено тримаються на роликах, а й досягають спортивних висот на міжнародній арені. Тільки-но зі змагань у Бельгії повернулася і 7-річна Наталка. Я зайняла перше місце. І мені вручили одну медаль. Зробила спіраль, там, дорожку, вращення. Було не страшно, і я не переживала. Склала гідну конкуренцію своїм суперникам і виборола перемогу на міжнародних змаганнях і 9-річна Ангеліна. Соревнування пройшли успішно. Ми спочатку тренувалися 20 хвилин, потім ми робили прически, макіяжі. Далі у нас була 3-хвилинна переміна. Тренировка. Дальше у нас были соревнования. Я выступала третья. Немного переживала, тому що це міжнародне соревнування, але так було класно. Однак цим перемогам передують постійні тренування та вдосконалення навичок. Флажок, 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 Марія ласточку, Аліса ласточку. Молодші поїхали мені цапельку. Добре? Одне тренування триває близько 2 годин, а перед змаганнями може бути й усі 4. Однак навіть це не лякає спортсменок. Про свої перші заняття згадує Діана. Дівчинці 12, однак вже половину свого життя вона присвятила роликам. Ділиться, в них закохалася ще у 1 класі. Я гуляла з папою в парку просто. Ми бачили мою стару подругу, вона каталась на роликах. Я така, папа, все, це судьба, треба. Перший раз я взагалі за всю тренування, там був великий аеродром, я приїхала всього один круг, тому що я з нуля починала, прям з нуля повного. І от з тих пор я отак от кожну тренування посещаю. Тренерка Єлизавета каже, попри війну та електровідключення, спортсменки показали дуже гарний результат. І зупинятися на досягнутому ніхто не збирається, адже попереду ще багато планів. Були коли електровідключення, ми тренувалися під фонариками, прожекторами. І ми з дітками як гра така. Їм подобалось. Вони не відчували, що ось щось там не вийде зараз. Наразі ми готуємось 22 квітня приймати участь у відкритому чемпіонату міста Кам'янське. А далі вже буде Кубок світу, який пройде в кінці червня у Іспанії. З побажаннями перемог та спортивних досягнень. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».